проспект Наук, Киев. Встречайте. Самой быстрой парикмахерской в мире. Здравствуйте. В общем, я хочу здесь челочку, тут карасечку и каскадик по всей длине. Так вам и так хорошо. Да, спасибо. Следующий. Музыка звучит. А сейчас представьте, бомж 80-го левела. Давайте посмотрим, как Николай Басков начинал свою карьеру. Очень модно заниматься йогой. И ей сейчас занимаются везде и все. Даже такие персонажи. Добрый день, класс. Туки-туки, Марья Сенсеевна. Семен Петрович, здравствуйте. Харе Кришна, Харе Рама. Займите свою позу. Отлично, опять на разливе. И примите позу лотоса, Семен Петрович. Ой, он перепутал, с кем не бывает. Закройте свои глаза и представьте, что вы в поле, в котором никого нет. Отлично. Откройте свои чакры. Открываю. И дайте миру войти в себя. С удовольствием. Вдохните воздух долины. Повторите процедуру еще раз. Все верно, между первой и второй. Вы чувствуете, как вы возвышаетесь, летите? Да, вертолеты. А теперь пускай каждый из вас скажет, что для него йога. Мир, любовь, дружба. Отличный тост. Музыка звучит. Сцені знов неповторний український народний фокусник. Зустрічайте Олесь Козир! Добрий день, друзі! Добрий день, опуски! З вами український народний фокус! Ви, мабуть, не знаєте, але я ще показую не тільки простенькі фокуси, а й чорну магію. Тому зараз у нас буде спіритичний сеанс. Скажіть, будь ласка, кого ви хочете викликати на спіритичний сеанс? Кого? Кого? Ну, Шерлока Холмса, так Шерлока Холмса. Шерлок! Шерлок, ти тут? Так, Олесь, я тут. Шерлок, скажи, будь ласка, нам щось. Ти шарлатан і фокуси твої брехня. Якийсь перебої зі зв'язком. Наступний фокус, я просто тільки нещодавно почав займатися чорною магією.
Тому, як у кожного фокусника, у мене є фокус з картами. Я не виключення, я включення. Тупий жарт. Знову якісь перебої зі зв'язком. І для основного номеру мені необхідна карта України і карта Донецької області. Беремо карту Донецької області, трусимо над Україною. Дивіться в кінотеатрах новий фільм «Україна в вогні». Дякую, обласки, друзі! Оп! Ну а для наступного номеру мені по традиції необхідний москаль. Виведіть мені москаля. Фокус в тому, що я не буду цілитись у яблуко. Один. Два. Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого в Україні мені. Біжи, я тебе відпускаю. Я по руховим мішеням краще стріляю. Ага, з пальців стріляти. Так, Шерлок Холмс, ну не задовбав. Музика звучить. Дорогі друзі, ви знаєте, щоб избавиться от своїх страхов, достаточно їх сказати просто вслух. Віть, от ти чого боїшся, наприклад? Ні, ну якщо чесно, я боюсь виступати перед великою аудиторією. О, а чого ж так мало прийшло, а? Денис, а ти чого боїшся? Ну, якщо чесно, я боюсь, що мене Лена бросить. Ні, я тебе не брошу. Да пофіг уже!